справа 910-338-41-217 за позовом комунального підприємства «Київжитлоексплуатація» до Всеукраїнської благодійної організації «Український пункт культури імені Бориса Олійника». Простягнення 367 763 73 копійки. Секретар, оголосіть, будь ласка, хто прибув судове засідання? Судове засідання прибули представник позивача, представник відповідача і представник третьої особи. Нам була залучена третя особа на стороні відповідача без самостійних вимог на предмет спору. Департамент комунальної власності міста Києва, виконавчого органу Київської міської ради. Так, представтесь, будь ласка. Представник позивача і третя особа за довіреністю символіст. Представник відповідача за довіреністю Гай. Справа слухається суддею Чебикіна при секретарі Остапові. В справі була оголошена перерва другому засіданні. Справа розглядається за правилами спрощеного позовного провадження.